Сьогодні ми зібралися на цьому майданчику з великої трагедії. Ми прощаємося з нашим випускником Костянтином Яновським, який у 2015 році закінчив нашу гімназію. Він футболіст, капітан команди, відважний, мужній, сміливий, доброзичливий. На тому тижні ми дізналися про цю трагедію і буквально ось декілька днів школа у розпачі. 26 років, він зовсім молоденький. Костя тут старшокласник, це наша футбольна команда. Вони їздили на обласні змагання з учителем. Такий золотий час. Він воротар, найкращий воротар за ті роки, що я працюю в школі, про нього так всі згадували. Я прийшла в школу в 2012 році. Їхній 9-й Б – це перший клас, в який я зайшла. Перше, що я побачила – це його очі. Я такі променисті очі дуже рідко бачила в житті. Я викладала в них усього один рік, як вчитель української мови і літератури. Він завжди обдумував свою відповідь. Він завжди ретельно готувався. Якщо він щось сказав, що я зроблю, він це робив. Константин з самого початку сам добровольцем пішов з лави Збройних сил України. Це було в середині 22-го року. Прийняв таку активну позицію. І саме головне, був великим патріотом нашої громади, України загалом. Він був віруючою людиною, він ходив до церкви. Я знаю, що хлопці за нього дуже сильно добре відгукуються, бо йому дали звання старшого солдата. Він 55-й був. Я знаю, що він їздив у Францію, щоб там проходити навчання на артилеріста. Загинув він нещодавно, це було 12 березня, Авдіївський напрямок. Це саме такий гарячий напрямок. У нього на зараз залишилась мама Марія, дві сестри. Вогонь! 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 Дар'я Пасічник, Владислав Киячук, Суспільне новини, Запоріжжя.